Євросоюз готовий надати Україні 500 мільйонів євро. Щойно будуть виконані всі необхідні вимоги. У цьому запевнив представник Єврокомісії Крістіан Даніельсон. І додав, з боку ЄС затримки з другим траншем немає. Питання лише в готовності України виконати всі зобов'язання за договором з Європейським Союзом щодо макрофінансування. Зокрема, необхідно ухвалити закон про протидію відмиванню грошей і план реформування митної та податкової адміністрації, а також забезпечити ефективну систему перевірки електронних декларацій.